Святкуємо сьогодні 95-й день народження Святішого Отця Папи Бенедикта XVI. Огортаємо його своїми молитвами, свою вдячністю за його служіння, за його близькість до нашої церкви в Україні. Всі пам'ятаємо беатифікацію Івана Павла II на площаді Святого Петра, яку він доконав. Пам'ятаємо також канонізацію наших блаженних єпископів Святого Йозефа Більчевського в 2005 році, благословенного Зигмунта Гороздовського, а також пам'ятаємо його зустріч з нашими єпископами в 2007 році і також 7 років тому, коли ми поїхали на візиту ad limina з папом Франциском, він також прийняв, зустрівся з всіма владиками в Ватикані. І він завжди є присутній тут з нами, в наших молитвах, запевнює нас. І ми бажаємо, щоб Бог надалі обдарував його здоров'ям, щоб надалі мог молитися за всю Вселенську Церкву. Ad multos annos, многая літа, Святий Отче.